Через нові виклики в Азово-Чорноморському регіоні Україна значно посилила охорону своїх морських рубежів. Торік навіть було створено відповідне управління у складі Держприкордонслужби. Як відбуваються патрулювання, бачили наші кореспонденти. Від Дунаю до Азова контролювати цю ділянку кордону – завдання новоствореного управління морської охорони. З Одеси тактична група, корабель та катер вирушає на відстань приблизно 60 кілометрів від берега. Тут скупчилися торгівельні судна. Одне викликає підозри – у морі з нього щось перевантажили на інший корабель. Паладій, Паладій, я вільбот 116, назвіть тип вантажу. Груз був ячмінь, ячмінь, який погрузили в Бердянський. За попередньою інформацією, дане судно, можливо, причетне до протиправної діяльності. Тому зараз з нами відстежувались його дії. Після обстеження району група прямує до морського полігону. Тут прикордонники відпрацьовують бойові стрільби. З автоматів по умовних диверсантах у воді та ЗАРТ-установки по надводних та повітряних цілях. Є когось! Регулярні навчання – це відповідь на нові загрози з огляду на останні події в акваторії України. Але, як зазначають прикордонники, вони не ставлять за мету брязкати зброєю, а навпаки. В умовах гібридної війни мають бути розумнішими, аніж противник, який нерідко вчиняє провокації. Завдання морської охорони – в тому, щоб не піддатися на такі провокації, а відповідно до чинного законодавства, до норм міжнародного морського права, витримати ситуацію і повернути її в такий бік, щоб вона була абсолютно адекватно трактована світовою спільнотою. Державна програма розвитку морської охорони розрахована на 3 роки та передбачає вдосконалення нормативно-правової бази, модернізацію корабельно-катерного складу та оновлення навігаційних приладів. Це, ну, навіть можна сказати, що дуже важливий елемент є модернізація та кондиціонери. Тому що в нас є такі катера, де кондиціонери вже там, ну, там майже не працюють, скажімо так. І літом жарко, зимою холодно. Якщо це покращити, то це теж буде дуже добре. Патрулювання закінчується майже вночі. Наостанок прикордонники посвячують у моряки солдата-строковика. За ритуалом він має випити морської води, яка набрана у плафон від корабельного ліхтаря. Це давня та незмінна морська традиція. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтер». Одеська область.